Всім привіт! Я Олександр Волощук, мандрівник, відвідав 60 країн. Про свої мандрівки я пишу книги. Але, вирушаючи в нову мандрівку, нарешті вирішив зайнятися і відеозйомками. Цей мій невеличкий відеозвіт про трансєвропейську мандрівку від Португалії до України. Португалія, Іспанія, Андора, Франція, Швейцарія, Ліхтенштейн, Австрія, Чехія, Польща, Україна. 10 країн. Стартова частина моєї мандрівки, перші 10 днів у Португалії минули. І далі я в'їхав до Іспанії, до другої найбільшої країни Піренейського півострова. Ріка Буньо, звичайна границя між Іспанією і Португалією. Я знаходжусь на іспанському берегу, а на тому берегу Португалія, з якого я вийшов вчора. Город під названням Валенса. З Португалії до Іспанії я зайшов через міст по мосту над річкою і опинився в першому невеличкому містечку, яке називається Туй. В Іспанії, на жаль, дуже поганий автостоп, я знав про це раніше, і тому особливо я на це не розраховував. До цього в Іспанії я не був жодного разу, і, звичайно, було цікаво відкрити для себе нову країну. Ще готуючись до мандрівки, я визначив для себе головну мету перебування в Іспанії. Для мене це було проходження так званої дороги Сантьяго. Це відома паломницька дорога, яка починається у Франції і закінчується в іспанському місті Сантьяго де Компостела. Ця дорога пов'язана із історією святого Якова. А святий Яков – це той якраз святий, який вважається небесним покровителем Іспанії. І дуже багато людей, не тільки католиків, іспанці вони католики, але і православних, дуже багато людей кожного року цією дорогою йдуть. І вони йдуть, скажімо так, канонічним шляхом, починаючи з Франції і закінчуючи в Сантьяго де Компостела, а я пройшов, можна сказати, неправильно, тобто не канонічним шляхом. Я почав з фіналу цієї дороги, з міста Сантьяго де Компостела, з Сантьягського собору, де знаходяться мощі святого Якова. Стосовно моєї стартової точки шляха Якова, то Сантьягський собор, він дуже красивий в архітектурному відношенні. Можна сказати, шедевр, архітектурний шедевр. Я побував безпосередньо біля мощей святого Якова, і там, де закінчують більшість, ну, фактично всі паломники свій шлях, я звідти його тільки почав. Я йшов пішки, пройшов я пішки за 2 дні, десь кілометрів, мабуть, 45, не більше, трошки під'їхав. А далі вже просто пересів на залізницю. І потім я робив зупинки лише у містах, де робив пересадки. Це був північ Іспанії, регіон цікавий. Я в основному відвідував центральні площі. І можна порівняти з Польщею. В Польщі це площа ринок майже у кожному місті, а в Іспанії це теж така замкнута квадратна площа з цікавою архітектурою, з цікавими будинками старовинними. Обов'язково це бруківка. Церква Святого Франциска, 15 век.
таким чином я дістався до міста Памплона. Памплона – це останнє іспанське місто перед Піренеями, перед кордоном із Францією. Найцікавіше, що є там, це Памплонська фортеця. Вона така дуже серйозна, дуже солідна, і навіть Наполеон Бонапарт свого часу багато часу втратив. Далі я вже пішов в бік французького кордону. До французького кордону було приблизно 90 кілометрів. Я прийшов це за 3 дні. Ну, я спеціально хотів пройти пішки, бо я хотів пройти саме перевал через Піренейські гори. От коли я йшов, я звернув увагу на те, що дуже цікаві кладовища у цьому районі Іспанії. Це провінція називається Арагон. І форма надгробків дуже незвична для нас. Це кам'яні надгробки, але замість хрестів це отаке от коло, як сонце, от на кам'яній ніжці. А вже на цьому кам'яному колі може бути вибитий хрест, причому хрести різні. І як стародавні кладовища, так і сучасні. Така форма надгробків, вона присутня на різних по часу кладовищах. Тобто раніше я в жодній з країн такої форми надгробків ніде не бачив. Ну а далі у мене був перевал Ібаніс між Іспанією і Францією. Висота лише 1057 метрів, але все ж таки це гори. На вершині перевалу я застав сніг. Тобто внизу на території Іспанії його не було, і потім, коли спустився у Францію, його теж не було. А на перевалі був такий мокрий, не дуже приємний сніг. І по цьому снігу я йшов на перевал. Якщо говорити про Іспанію взагалі, я пізнав тільки північну частину Іспанії, цю дорогу Сантьяго. Країна певною мірою відрізняється від сусідньої Португалії. Португалія, вона простіша, Іспанія все ж таки, вона складніша і в плані спілкування з людьми, і в плані автостопу, звичайно. В Іспанії він дуже поганий. Ну і Португалія просто дешевша, ніж Іспанія. Я на це теж звернув увагу.